Боєць Міжнародного легіону головного управління розвідки з позивним ДОК сьогодні з нами. Доброго дня, рада вас бачити. Добрий день. Дякую, що запросили мене сюди на інтерв'ю. Розкажіть, чому саме головне управління розвідки? Як взагалі ви вирішили для себе, що хочете бути розвідником? Я розглядав декілька варіантів, але із-за того, що багато до ще своєї роботи працював з іноземцями, у мене декілька друзів пішли в Міжнародний легіон ГУРМО, і вони потім мене просто покликали до себе в групу, тому що вони шукали людину, котра вільно спілкується іноземними мовами і котрій можна довіряти. Тому я, не вагаючись, відразу вже пішов, пройшов повністю відбір і потрапив до підрозділу. Які потрібно навички мати, якими навичками потрібно володіти, щоб служити головному управлінню розвідки? Що потрібно вміти? Базове, наприклад. База завжди однакова. Це тут англійська мова. Тому що мій підрозділ – це англомовні хлопці і дівчата. Тому ми повинні спілкуватися однією мовою. Друге – це вже ж фізпідготовка. І також твоя моральна підготовка і психологічна підготовка. Тому що ти можеш бути дуже великим, сухим хлопцем, але просто морально не вивести навіть тренування. Не усі люди однакові, тому комусь можна і піде ця робота. А вже ж здоров'я – це фізичний стан і навіть мультизадачність. Те, що я вважаю головне, тому що людина, якщо ти розвідник, ти повинен робити дуже багато задач і концентруватися навіть на мультизадачності. І коли ви стали бійцем Міжнародного легіону головного управління розвідки, дату пам'ятаєте? Я став бійцем головного управління розвідки 23-го року навесні. Чому так? Тому що просто процес оформлення був довгий. Тому я просто чекав, поки я пройду відбір, поки обробляються мої документи, щоб просто отримати це повідомлення, що ти в підрозділі. Пам'ятаєте свої емоції, коли ви почули це повідомлення, що ви в підрозділі? Що відбувалося з вами всередині? Бо я так розумію, ви мріяли про цей підрозділ. Тоді я зрозумів, що все, назад немає шляху, тільки вперед. І розумів, що попереду дуже багато нових пригод, і в мене дуже сильно буде інше життя, що воно зміниться, але я відчував, що воно зміниться на краще. Просто чуйка. Більше року, так, ви вже служите? Чи за цей період була якась така спецоперація або навіть ситуація, яку от ви запам'ятали на все життя? Це був Бахмут, коли ми тримали оборону в одній будівлі. І я розумів, що будівлі навколо, їх просто не існує, і наша тільки одна стоїть, і ми можемо рухатися тільки по першому поверху. Але все так було знищено, що у нас не було гарних точок обзору, щоб тримати сектора. Якось підійшов до командира групи і питаю, а от якщо вони підуть звідти, як ми будемо тримати оборону, він говорить. Я знаю, що це позиція не з найкращих, але це єдине, що в нас є. Будемо якось тримати. І коли вони пішли на нас, то вони використовували свою артилерію, РПГ. І сказати так, що ворог працював дуже грамотно. У них була тактика, як вибити нас з будівлі. І вони просто почали її розбирати. Але було дуже важко відступити, відійти назад, але ми знайшли запасні позиції, вони вже завчасно були обговорені в плануванні. І ми дуже швидко відійшли під прикриттям диму, тримаючи свої сектора. І звідти ми вже продовжили тримати оборону і просто навалювати на ворога. Тоді інтенсив ворожого вогня, він був найсильніший, коли от в мене він був. Тобто у нас були інші зіткнення, коли ворог там переважав нас в 3-4 рази, але було якось тоді навіть
не так важко, як тоді. А як починається день у розвідника? Чим служби завтра, кава, потім беремо все спорядження, що треба для тренування, їдемо, тренуємося. Після тренування, я маю на увазі тактика або стрільба, ми їдемо до залу, тримуємося в залі. Потім ми можемо там кудись в кафе заїхати, поїсти, або самі щось приготувати, зробити барбекю. А потім що? Можна теж якісь там групові заняття провести, або зробити заняття в класі. Тобто, наприклад, тема планування, або тема, як робити розбір польотів після задач. Або, наприклад, росіяни використовують якусь там нову тактику або нову модель якогось озброєння. Треба це розібрати. І таким чином ми спілкуємося, розбираємося. Там навіть суперечки у нас є якісь. Але в ході цих суперечок рождається істина, і потім ми розуміємо, що о, топ, типу, це нам і треба було. І а вже ж раніше лягти спати, тому що ми завжди прокидаємося дуже рано. О котрій? Ну, взагалі, іноді 5:30, щоб все встигнути. А в кращому випадку це 7 година ранку. А є у цей день дуже розписаний у вас? Скільки часу на відпочинок відводять? Ну, прям такого немає, тому що, в принципі, у нас просто всі знають, що робити. У нас є людина, котра відповідає за транспорт, інша людина відповідає за боєкомплект, інші там кожна вже ж за свою зброю, за своє спорядження. Хтось за логістику, треба поїхати, щось там воду взяти або паливо, ще щось. Тому ми навіть не бачимо, як швидко тече час. І я думаю, все одно десь все встигнемо за півдня, а потім півдня ми там робимо свої справи. Але наші ж справи, наприклад, поїхати постріляти або в зал, то це і є якби наші справи, і робота, тому що ми живемо цим. Я гадаю, що якщо розвідник або військовослужбовець не живе своєю професією, якщо він не приділяє цьому хоча б 80% уваги, то його КПД буде низький. Вам найкомфортніше ходити на спецзавдання вдень чи вночі? От взагалі для коли краще це робити? Зараз так змінилася війна, що перші пару років, навіть з початку 2014 року, коли кого були прилади нічного бачення, то тільки вночі намагалися люди ходити. А якщо у вас є ще тепловізори, то це дуже великий пріоритет у цих людей, і у них дуже великий спектр задач. А зараз з технологіями, з котрими стикаємося, тобто це FPV-дрони, на яких теж є нічне бачення, теплове бачення, це дрони, навіть просто ці от квадрокоптери, Mavic, DJI, або навіть розвідувальні дрони, у них усіх теж з'являються теплові бачення, нічне бачення. І зараз, коли ми виходимо вночі, ми вже під прицілами, нас бачать. Тому ми намагаємося відштовхуватися від ворожої активності на нашій ділянці. Мені набагато зручніше вночі, тому що дуже багато тренувався з приливнічним баченням, тому що це не просто ти вдяг його на каску, і ти вже Бог, ти бачиш вночі. Ні, це дуже багато маніпулювань з цим приладом. Ти, як дитина, спочатку повинен навчитися ходити, потім бігати тросою, потім бігати спринт. Навіть з нічником дуже важко взяти і там зачистити сходи зі зброєю, тому що треба відчувати, що в тебе під ногами, що в тебе перед очима. Тому я себе більше відчуваю вночі. Це моя перевага перед ворогом. Чим вам подобається в Міжнародному легіоні? У Міжнародному легіоні я більше отримую задоволення просто навіть від служби. Мені подобається, як працює усе разом, як працює планування на наших задачах. Мені подобається, як іде тренування перед будь-якими ротаціями. І у легіоні у нас дуже міцна група. Це моя група бойова, з якою я виконую бойові задачі. І взагалі у нас дуже добра злагодженість один з іншим.
А в чому секрет цієї злагодженості? Чи, можливо, є якісь традиції у вас в легіоні, якісь такі внутрішні, де що от ви з побратимами робите? Які? Ну, вже ж, тому що ми поважаємо культуру будь-якого з нашого побратима. І, наприклад, якщо він уругваєць, то ми будемо теж відмічати його якісь праздники. Або якщо це американець, День Незалежності, це просто святе. Або Різдво, Новий рік, можна сказати отак. Або навіть день народження. Ми намагаємося знаходити спільні інтереси, спільні точки зору і вокруг цього працювати. А як ви святкуєте день народження один одного? З тортом чи як ви там? Щось даруєте, можливо? Ні, а вже ж так, можемо тортика зробити. Або навіть там хто п'є, хто не п'є, піти у бар. Там я, наприклад, не п'ю, то я там просто випиваю каву або сік, а там хлопці вже якось розважаються. І круто те, що у нас є дисципліна, ніхто ніяких там непорозумінь у нас немає, тому всі просто гарно проводять час. Ви говорили про свята. Скільки свят вже збільшилось у вашому календарі? Які ви святкуєте? Там Американський день Незалежності? Що ще ви святкуєте? Ой, ми... Так, святкуємо День Незалежності, ми святкуємо ще це Пасха, ми теж святкуємо День Подяки. Це один теж із найголовніших у нас праздників. Іноді мені просто важко запам'ятати. Я там входжу в кімнату, у нас сьогодні там праздник якийсь, який, я не знаю, там День Макаронного Бога, я такий, Господи. І це в них офіційно. Чи приносять вони якісь там свої тоді традиції на ці свята? Можливо, ви теж свої, наші українські, їм показуєте? Наприклад, з приводу українських, так. Тобто наша Пасха для них – це щось нове і дуже цікаве. Битися курячими яйцями – це теж їм дуже подобається. І їх День Подяки, так, ми печемо велику цю індичку. І ми намагаємося по усьому місту знайти. Якщо, наприклад, це ми десь недалеко від фронту, то ми можемо в інше місто поїхати. Там, попросити дозволу командира і знайти велику дуже качку і просто приготувати її. І це дуже сильно повишає моральний стан бійців і психологічно це дуже класно робити. Тому що треба підтримувати гарні стосунки між одним одним і бойовий дух. Як ще ви підтримуєте бойовий дух, окрім це приготовлення разом? Наприклад, зал у нас 100%, мінімум 3 рази на тиждень. І плюс теж стрільба на полігоні, або навіть ми вчимося екстремальному водінню, тому що це дуже важливо, наприклад, коли ми їдемо на точку висадки на наших автівках, щоб просто, наприклад, уникати, не знаю, прильотів або якихось ворожих дронів. А як ви знаходите час на тренування? Ви кажете, тричі на тиждень, якщо от ви на бойовому завданні? Та дуже легко, тому що у нас різні бувають ротації. Не можу розповідати, як вони проводяться, але завжди є час на відпочинок. Там, де ми відпочиваємо головою, тілом і де ми займаємося фізичною культурою. Тому що у нас, наприклад, в групі це обов'язково є просто базові стандарти, які ти повинен зробити. Це стільки-то пробігти, стільки-то підтягнутись, відтискань зробити. Тому якщо ти не відповідаєш цим стандартам, то тебе просто попросять підтягнути це, тому що це від цього залежить життя побратимів. І не дай Бог у нас якийсь там поранений, то його треба брати і витаскувати до точки евакуації. Окей, якщо це 1 кілометр або 2, а коли це 5-10, це зовсім інша річ. А скільки потрібно пробігти, наприклад? Ну, ми бігаємо двушку хоча б за 10 хвилин, але краще вже ж за 8. А підтягнутись? Підтягнутись хоча б 15 разів. Зараз, я так розумію, збільшилась кількість друзів розкиданих по світу. У мене за цей період, навіть за один рік, з'явилося дуже багато нових друзів. Це не тільки там британці, німці, американці, це і інші країни світу. Це навіть є колумбійці і дуже цікаві хлопці, з якими дуже класно проводити час.
Там у нас, наприклад, є один снайпер, з яким можна поїхати постріляти на стрибіщі, і він тебе навіть за одне заняття тобі дасть просто базу по снайпінгу, чи щось з кимось станеться, ми повинні знати, як робити його роль. Ми всі повинні знати, як виконувати роль командира групи або навіть зама, або кулеметчика, або медика. Ви проговорили фразу, коли ми відпочиваємо душою і тілом. Як ви відпочиваєте душою і тілом? Для вас це який відпочинок? Якщо брати усіх там разом, то хтось грає в відеоігри, але все одно спорт – це дуже важливо. То, напевно, для мене це теж спорт, тому що теж я багато або негативу, або просто внутрішнього напруження, котрі скаплюються після дуже інтенсивних бойових дій, то найкраще – це спорт і зал. Як ви готуєтеся до завдань? Чи буває там є час для підготовки, там тиждень, чи можливо це швидше, день-два, і потрібно їхати на завдання? Це дивлячись від того, яке в нас завдання, тому що вони можуть бути різноманітні. Наприклад, якщо це штурм або нальот, то це може бути тиждень або навіть більше підготовка до цієї поставленої задачі. Постійно проходить розвідка. Так, у нас усіх є певні стандарти по плануванню. Тобто командир нам дає попереднє бойове розпорядження. Ми по ньому готуємося, збираємо свою екіпу. Він потім перевіряє це все. Потім він надає нам бойове розпорядження. Ми вже знаємо чітко нашу задачу, можемо будемо поправляти наше екіпірування і так далі, тому подібне. Ну, я вже ж просто усі і так є професіоналами. У нас дуже багато спеців з інших країн, тому морально усі і так є готові. Якщо хтось не готовий, він може підійти там, сказати, там, мені, наприклад, страшно. Але хочу теж сказати, що усім страшно, і це нормально, це захисний механізм. Якщо тобі страшно, тоді ти живий. Тоді ти знаєш, що твій побратим піде туди, йому страшно, і він буде за допомогою цього страху виживати. Тому що якщо людина тупо йде, йому не страшно, у нього відключаються будь-які ці чутливі моменти, він просто може дуже сильно поранитися, так, або його поранить ворог. Або він загине. А коли у вас проходить цей страх? Страх у будь-яких по-іншому з'являється. Наприклад, хтось може їхати на злагодження, у нього ще пару місяців до ротації, а йому вже страшно, тому що так, це злагодження, це нас готує до бойових дій, а мені там страшно воювати. Але ну, з такими людьми зразу треба спілкуватися, знаходити єдину точку зору і готувати їх ще й морально до того, що буде. Але страх більше з'являється на періоді, коли ти плануєш задачу, коли ти знаєш, куди ви будете їхати або щось робити. А коли ви вже приїжджаєте на точку вигрузки, вас забирає, наприклад, броня, або ви самі туди їдете, то там вже не страшно. Ну, чесно сказати, ви їдете, може, півшляха ще страх є, а потім він просто згасає, тому що ти знаєш, що все, ви почали, шляху обратно немає. Краще виконати задачу і поїхати назад цілим і здоровим. Які думки у вас, особливо на початку завдання і в кінці? Я можу сказати, що в кінці це просто як доїхати додому, піти кудись в кафе і з'їсти великий стейк і салат якийсь, або випити смачної кави. А під час, коли туди їдеш, ти знаєш свою задачу, ти знаєш своїх побратимів, кожен знає свою роль, і ви їдете впевнені друг у другу, що все пройде добре. А якщо щось пройде недобре, то у нас завжди є запасні варіанти, як діяти. От ви почали говорити про, якщо щось піде недобре, чи було за вашу службу якісь такі небезпечні моменти, де ви не знали, чим воно закінчиться? Коли ще була бахмутська кампанія, то мені прилетіла куля від снайпера у задню плиту, але снайпер оказався поганий, тому що він цілився у груди, а не в таз. Тому тоді я навіть не впав, я далі добіжав до укриття. Мене оглянули, все було добре, і потім ми зрозуміли, що ми майже в оточенні. І ми просто тримали позиції десь день, і потім нам вже сказали, хлопці, знімайтесь. І ми знімалися і відходили тоді. Але там було просто по-іншому ніяк, тому що така ситуація. Бахмут взагалі останні місяці був дуже важким для усіх.
От. А так, іноді ти можеш завжди бути на волосок від смерті. У мене там недавно було легке поранення, і коли я на камері переглядав відео, то я бачив великий уламок, котрий пронісся від зони ураження до стіни і майже задів мою ногу. І я потім дивлюся на свою штаніну і бачу там великий розріз, але на низі нічого, і мене, я думаю, це теж врятувало. На яких спецопераціях, що можна говорити, ви безпосередньо приймали участь? Я приймав участь на Куп'янському напрямку, на Бахмутському напрямку, на Запорізькому і на Часів'ярі. Яка з спецоперацій була вам найтяжча? Моя найнебезпечніша і найтяжча – це був Часів'яр. 100%. Тому що ми зіткнулися з тим, що це була вже інша війна. Наприклад, вона дуже сильно відрізнялася від Запоріжжя або від Бахмута. Тому що стільки дронів, скільки ми там чули і бачили, ми ще не бачили ніде. Але ми всюди знаходили вихід ситуації і працювали навколо того, що в нас вже є. Тому задачі ми виконували все одно ефективно. Що найбільше вам подобається у вашій роботі розвідник? Найбільше мені подобається це те, що в мене достатньо простору для того, щоб розвиватись. Тому що у нас постійно вкладають дуже багато ресурсів. Це не тільки оснащення наше, озброєння, це ще й курси, тренування, плюс це робота з побратимами. Також наші іноземці, вони проходять там курси по мові, тому вони все краще і краще розуміють навіть нас, і це дуже класно. Особливо, коли ви на передових позиціях, то іноді я не потрібен як перекладач. У нас навіть рівень планування, що мені подобається, підрозділі, він на дуже високому рівні. Постійно, коли ми виходимо на задачі, усі знають, що робити. До нас якось прийшли іноземці в групу, і після нашого брифінгу перед задачею вони сказали: хлопці, це найкращий брифінг, що був у нас в житті. Вони там, не будемо брати там Афганістан, Ірак, де хтось був, але в Україні це найкращий брифінг. Ми йдемо на задачу, ми повністю впевнені, що і куди ми їдемо. І це для нас було круто. Тобто ми виконали усі свої обов'язки перед людьми. Чи є у вас страхи, як у розвідника, професійні? Чого бояться розвідники? Я не знаю, які в мене страхи. Там павука, чи боюся, чи змії якоїсь. Ну, наприклад, що в мене немає антидоту проти якоїсь отруйної змії. У мене в медицинському рюкзаку і на позиціях мене це вкусило. І ніхто не знає, що робити, а евакуація 10 кілометрів. Ну, страхи можуть бути різні. А от в цивільному житті чого ви боялися? У цивільному житті, напевно, залишитися одним, тобто втратити родину і друзів, і щоб я взагалі був один. Тому я й пішов у військо, я й пішов працювати, щоб цього, не дай Бог, не сталося. Чи повертаєтеся ви до цивільного життя? Чи є час на це? Так, а вже ж у нас, слава Богу, є такий час, коли ми можемо там пару тижнів там відпуск поїхати до своїх родин. Або якщо ми знаходимося в ППД і у нас тут родина, то ми живемо, можемо жити з ними разом. Тому що ми не постійно у колі своїх побратимів. У нас нам треба ще й відпочивати один від одного. І це теж є дуже важливим. Треба трошки теж соскучитися один по одному, щоб потім повертатися і разом робити далі роботу. Але так, повертаємося у цивільне життя. І це навіть, може і сказати, унікальна наша війна тим, що це відрізняється від якихось там Афганістану, Іраку або там Африка, що ти туди поїхав, не бачишся з ними там півроку або рік і повернувся, і вже там інші там айфони нові повиходили або якісь технології. А тут ти поїхав там на 3 місяці, ну окей, на 6 місяців повернувся. І, в принципі, також все змінилося, і от твої рідні, і скільки там, 500-600 кілометрів від тебе. А що ви любите робити в цивільному житті? Що найперше ви робите, коли знімаєте військову форму? Перше, що я роблю, це, напевно, йду кудись в гори. Просто
міняю свою форму на рюкзак 60 літрів, беру з собою дружину і ми йдемо в гори. Тому що там ти класно розслабляєшся, це природа, ти наодинці з собою, тобі ніхто не заважає. І немає цього от галасу, що там від тебе хтось щось хоче, немає наказів, немає задач. У тебе тільки одна задача – пройти маршрут і зробити якомога більше крутих фоток. Що для вас означає бути розвідником, служити в головному управлінні розвідки? Це відповідати місцем, де я служу. Тому що я знаю відповідальність, котра лежить на моїх плечах. І я розумію усі свої поставлені задачі. Навіть якщо, наприклад, ми ніколи не робили цю таку задачу, наприклад, зайти в глибокий тил, або бути в якості цивільного на території ворога, або бути в якості просто солдата десь у посадці або будівлі десь на пару кілометрів глиб ворога, то ти повинен знати, як робити ту або ту роль. Тому, напевно, це нас і відрізняє від усіх інших. Тобто, я не можу сказати, що ми краще, тому що ні. А вже ж ні, у всіх є свої задачі. Усі роблять те, що вони знають, як робити. Але у нас є своя специфіка, своє направлення, і ми в цих направленнях намагаємося просто брати перевагу. Якщо говорити про міжнародний легіон «Гурмо», як би ви охарактеризували його? Це які бійці? Це бійці з різними направленнями, з різними тактиками і з різними баченнями. І коли вони сходяться в одну групу, то зарождається щось нове і ідеальне. Я можу сказати, що у нас дуже багато людей з різних підрозділів. Це морські котики, це Гіган, це САС, це Марсок. І якщо брати їх усіх опит в один, то тебе прям очі розбігаються, ти це все хочеш вивчити, зрозуміти і скласти вкупу. Що вам у вашій роботі розвідника найтяжче? Це, я думаю, коли втрачаєш своїх побратимів. Але, можна сказати, ми усі тут маємо холодні мізки, і ми вже знаємо, як з цим справлятись. Ми вже будемо плакати і так далі після закінчення війни, коли буде перемога. А зараз у нас немає часу на те, щоб просто засмучуватися. Нам треба йти далі, виживати і робити свою роботу добре, щоб таких випадків більше не було. Де вибирати в себе сили, щоб йти далі? Я просто дивлюся на себе, на своє майбутнє, на свою дружину, на свою родину і розумію, що, ну, типу, якщо щось піде не так, то що буде з ними. Тому просто треба, як казав мій побратим, зібрати раму і щось діяти, і тримати сектор, і йти робити роботу. Тому що, ну, а хто, якщо не ми? Чи сім'я знає про те, ким ви працюєте? А вже ж знаю, тому що вони все одно дізнаються. Тому що у людини, навіть коли ти розвідник, якщо ти щось ховаєш від людини, навіть якщо це дуже добре, людина все одно розуміє. Тому що навіть якщо б я сказав, що я в іншому підрозділі, ну, все одно я їжджу на бойові, я щось роблю, і я там не розповідаю щось про те, про те, про те. А так вони там будуть думати, ой, ну він не розповідає, тому що в нього, наприклад, там щось там накипіло, або йому так важко. А він так знає, що я нічого не розповідаю, не говорю, тому що я в розвідці. Але я не кажу, які самі розвідці, тому це теж важливо. А як ви готуєте їх до ваших завдань? Як попереджаєте про роботу? А вже ж я попереджаю майже заздалегідь. Я не говорю, який напрямок, поки не можна буде говорити. І так як в мене просто сім'я вже сильна, усі все розуміють, то просто намагаюся більше проводити разом часу, спілкуватися про щось інше, але не про те, що зараз навколо відбувається, щоб просто відволікатись. Тому я вважаю, що люди повинні зараз відволікатися на щось хороше, на щось добре навколо. І далі не забувати читати книжки або навчатись. Ви любите читати? Чесно, ні, але треба. Що ви читаєте?
В основному зараз це просто меніоли по тактиці, або навіть словник з термінами іноземний. Чи є у вас гордість за вас, за ваших побратимів, за ваших хлопців, які з вами служать? А вже ж гордість дуже велика, тому що вони приїхали з інших країн, і вони тут не заради грошей, як багато хто думає. Вони отримують таку ж заробітну плату, як і українці. Я іноді сам не розумію, звідки в них стільки мотивації за іншу країну іти і битися, будто це їхня країна. І багато з них хоче тут і залишитися. Зараз якраз вони можуть подаватись на громадянство, що я дуже за них радий, що вони це можуть зробити, тому що дуже багато з них хоче це зробити. А ваша мотивація? Розкажіть про вашу. Моя мотивація, перш за першу чергу, це бути достойним цієї країни, показувати при своєму результаті результат і моєї країни. Тому що я вважаю, що країна починається з людини, і якщо ти хочеш, щоб твою країну поважали, і навіть щоб її поважав ворог, то ти повинен покращувати себе і працювати навколо себе. А про що ви мрієте? Напевно, щоб це все зупинилось. І щоб мої діти жили вже в і їх діти жили в мирному світі. Чи думали ви, чим будете займатися після перемоги? Да, дуже багато подорожувати країнами, ходити в гори і більше проводити часу з родиною. Так у вас в кожній країні вже є свої друзі після служби у Міжнародному легіоні. Мені здається, вас всюди будуть чекати. Так, я буду економити багато грошей, щоб не залишатися в готелях. Буду залишатися у друзів. А вони запрошували вже? Дуже багато разів. Навіть хтось говорив, слухай, давай ти би якось от в Америку, але щоб ніхто не дізнався, наприклад. Або там, коли мене ще там в Іспанію, а в Італію мене запрошували, але я говорю, що ну, це не так уж і легко в Америку, це треба там візу, а в Італію це треба просити, щоб мені дали відпустку, і тому іноді не виходить. Але я знаю, що потім скоро все вийде. У мене вже все розписано, тому треба просто почекати ще. Останнє питання. Як ви думаєте, яка буде наша країна після перемоги? І якою буде ця перемога? Я вважаю, що після нашої перемоги то країна, слава Богу, вже буде вільна. І увесь світ повинен тоді вже зрозуміти, що ми дуже сильні, і якщо хтось буде намагатися знову лізти на нашу територію і якось лишати нашої незалежності нас, то ми дуже сильно відповімо нашому противнику. Чи є у вас якась короночка, як ви прощаєтеся, розвідники? А ми іноді навіть говоримо, все, не прощаємось, і все. І ми не прощаємо, ми знову бачимось. Дякую вам за інтерв'ю. Дякую, бережіть що себе. Запросили мене. І дякую вам за вашу роботу. Дякую вам.